Сьогодні ось тут, в центрі міста Хмельницького, поблизу популярного кінотеатру імені Тараса Шевченка, оркестр головного управління Національної поліції в Хмельницькій області презентує свою невелику, проте потужну святкову іменинну програму. Відтак, друзі, усіх вас запрошуємо приєднатися до нашої дружньої компанії, послухати гарну музику, поспівати разом з нами, а можливо навіть і піти до танців. Отож, представляю вам знаний в Україні та за межами нашої держави музичний колектив, оркестр головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Диригент, старший лейтенант Володимир Сидорчук. Сьогодні з нагоди відзначення 4-ї річниці з дня створення Національної поліції України головним управлінням Національної поліції у Хмельницькій області було організовано свято на вулицях міста Хмельницького. Хмельницька поліція влаштувала такі точки, на яких можна покататися на велосипеді, помалювати та пофотографуватися. Але найбільше мені сподобалося кататися на велосипедах. Мені сподобалися поліцейські машини, біля них дуже багато дітей, які хочуть сфоткатися. Нам ще роздавали морозиво просто. Ця машина дуже швидка, в неї дуже голосні сирени. Діти і прохожі, гості міста мали можливість познайомитися ближче з професією поліцейського, спробувати себе в різних ролях, в різних службах, тому що були представлені сьогодні досить багато служб. Крім того, наше свято супроводжував нас славнозвісний оркестр головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, який радував людей своїми розважальними піснями, а також піснями патріотичного напрямку. Крім того, свято було влаштовано і для дітей. Враховуючи те, що на вулиці досить жарко, головним управлінням було забезпечено роздачу води і морозива нашим діткам, які також були присутні на цьому заході. Але для того, щоб отримати морозиво, були придумані різного роду цікаві конкурси. Це конкурс малюнка, це спортивні змагання, за які діти отримували відповідні квиточки, які могли в подальшому обміняти на морозиво чи солодкий напій. Такі акції повинні проводити, щоб люди не боялись поліцейських, довіряли їм. Діти ознайомились з поліцейськими і розуміли, що поліцейський – це є наш захист. Відповідно, наприклад, я як доросла людина, чесно говоря, даже забув, що сьогодні таке свято. Коли спитав, що за акція, сказали, що День поліції. Тобто, супер. Дочка вділа тяжелий бронежилет, спробувала, яка це вага. Можливо, будуть поважати службу і працю наших поліцейських. Ми хотіли цим показати, що це не тільки наше свято, не тільки свято для поліції, це свято для людей, для народу, тому що поліція завжди є відкритою у спілкуванні. Поліція ніколи не, скажімо, десь не стоїть осторонь тих проблем, які є в нашому суспільстві. Ми намагаємося спільно з населенням, з нашим молодим поколінням вирішувати ці проблеми, допомагати їм у вирішенні їхніх якихось особистих питань, ну і намагаємося підтримувати гарні дружні стосунки. Хмельницьке об'єднання молодих і активних ХОМА вітає поліцію з їхнім святом.